Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль та слухачам українського радіо Тернопіль. В ефірі Суспільного проект «Виборчий округ. Співбесіда». Щодня ми запрошуємо до нашої студії кандидатів у народні депутати від 5 виборчих округів Тернопільщини. Власне, запрошення на наш ефір отримали усі 69 зареєстрованих кандидатів у депутати Верховної Ради України, за якою системою будуть відбуватися вибори 21 липня цього року, вже через тиждень. Дивимося далі. Виборча система України. Вибори народних депутатів України здійснюються за пропорційно-мажоритарною системою. 225 депутатів обираються у загальнодержавному багатомандатному окрузі. 225 депутатів обираються в одномандатних округах. Загальнодержавний округ – це вся територія України та закордонний виборчий округ. Місця у Верховній Раді розподіляються за пропорційною системою між партіями, що отримали 5 і більше відсотків голосів. Чим більше голосів отримала партія, тим більше буде в неї місць у Верховній Раді. Одномандатні округи створюються в межах областей України та окремих міст з приблизно рівною кількістю виборців у кожному окрузі. Депутати обираються за мажоритарною системою. Обраним вважається депутат, який отримав найбільшу кількість голосів в окрузі. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Ну, власне, це останні вибори, які будуть відбуватися за такою системою, про яку ми щойно дивилися відеоматеріал. Ну, надіємося, що не знаємо, на який термін, ну, але поки що наразі у нас вже сьогодні діє новий виборчий кодекс. Сьогодні ми будемо знайомити вас із кандидатами, які балотуються від виборчого округу номер 167. Це Чортківський, Борщівський та Заліщицький район. До нашої студії ми сьогодні запросили Аллу Квач, Андрія Махніцького, Тараса Навольського та Володимира Шмацька. Кажу вам доброго дня. Як бачите, до нашої студії не завітала пані Алла Квач. Про це ми поговоримо пізніше, а розпочинаємо знайомство. І прошу візитівку до ефіру пана Андрія Махніцького. Махніцький Андрій Васильович народився 10 березня 1986 року в селі Нивра Борщівського району Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Голова громадської організації «Біличанський рибалка». Член політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка. Проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Радикальна партія» Олега Ляшка. Пане Андрію, за правилами нашого проекту у вас є хвилина для того, щоб розповісти те важливе, чого немає у візитівці про себе і, власне, чому вирішили йти до Верховної Ради. Доброго дня, шановні телеглядачі. Мене звати Махніцький Андрій, я кандидат в народні депутати України від нашої рідної Тернопільщини. В мій округ входить Борщівський район, Чортківський і Заліщицький. Народився в селі Іване Пусте Борщівського району. Працював у Державній прикордонній службі України, закінчив Рівненський міжнародний економічний університет імені академіка Степана Демянчука. На сьогоднішній день є головою громадської організації «Біличанський рибалка» та «Екозахист». Також є членом правління Українського фонду культури, учасник Революції Гідності, майстер спорту України з гірового спорту, батько 11-річного сина. Чому вирішили йти до Верховної Ради? Змінювати нашу країну на краще, тому що депутати минулого скликання продемонстрували кожному із нас, що вони не здатні змінювати нашу країну. Ну, власне, як ви будете збираєтеся змінювати країну, будемо говорити далі. Я так розумію, що ви вже завершили, ми будемо рухатися далі, але нагадаю нашим глядачам, що нас можна не лише бачити, але й чути на хвилях українського радіо Тернопіль. Я нагадаю номер студії, прошу вивести його на екран 098-49-27-499. Якщо у вас будуть запитання до наших кандидатів, телефонуйте та ставте свої запитання. А далі прошу візитівку Тараса Навольського. Навольський Тарас Іванович народився 17 лютого 1989 року в місті Заліщики Заліщицького району Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Приватне підприємство «Трітон». Приватне підприємство «Марксвуд». Приватне підприємство «Перфектбуд». Фізична особа-підприємець. Член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Проживає в місті Заліщики Заліщицького району Тернопільської області. Судимість відсутня. Суб'єкт
суб'єкт висування – політична партія «Об'єднання Самопоміч». Пане Тарасе, і ваша ефірна хвилинка. Доброго дня. Перш за все, хочу подякувати за можливість тут виступити. Мене звати Тарас Новольський, я балотуюся по 167 округу. І чому балотуюся? Тому що я вірю в те, що настав час для мого покоління, який не є інфікований радянським мисленням, брати на себе відповідальність за державу і дійсно створювати зміни. Тому що якщо ще на 5 років при владі будуть ті політики, які до цього часу були, нам вже не буде що передавати наступним поколінням. На жаль, єдине, що ми зможемо передати, це великі борги, це є безробіття, не будучи майбутнього для молоді, вони будуть виїжджати за кордон, і пенсійне навантаження на пенсіонерів, щоб платити за пенсії. Тому надіюся в те, що ми дійсно почнемо міняти нашу країну на краще. Маючи досвід з Канади, я 9 років провчився в Канаді, здобув середню вищу освіту там, також мав можливість бути помічником народного депутата пана Бориса Вжесневського в Канаді, і також був в Конгресі українців Канади скарбником. Я бачив, як там відбувається політика, хто є такий політик з великої букви, і хотілося, щоб нам це впровадити в Україну, що у нас дійсно політики йшли для того, щоб робити зміни, а не просто думати про себе. Я вам дуже дякую. Ну і, власне, далі візитівка пана Володимира Шматька. Шматько Володимир Петрович народився 10 квітня 1986 року в селі Біла Чортківського району Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Чортківський міський голова. Член політичної партії «Сила людей». Проживає в селі Біла Чортківського району Тернопільської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Сила людей». Далі про вас продовжуйте. Дякую. Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні українці, хто дивиться сьогодні Суспільне. Закликаю вас завжди дивитися Суспільне. І дуже цікаво сьогодні бути на такій телепередачі. Радий, що в нашій студії колеги, і всі ми практично одного віку. Про що це говорить? Я дякую Тарасу, що наголосив про те, що дійсно сьогодні настав час йти до парламенту і взагалі брати відповідальність цій країні для тих людей, які відчувають багато сили і енергії. Мені 33 роки, я вже 14 років у місцевому самоврядуванні. Починав з 18 років як депутат районної ради. Сьогодні працюю в Чорткові і маємо з командою добрі результати. І дуже сьогодні важливо, щоб ці вибори, які відбудуться буквально цю неділю, декілька днів залишилися, вони дали відповідь на питання, а в парламенті мають представляти людей з округу професіонали, чи просто на емоціях обираємо. Дуже хочеться, щоб наш край, а ми представляємо сьогодні Заліщики, Борщів, Чортків, дійсно мав професійного достойного представника. І ми продовжили ці зміни. І я прошу всіх глядачів, які зараз дивляться, щоб ваш вибір був насправді об'єктивний. І ми знаємо як, я знаю як це зробити, тому прошу прийти на вибори. Це дуже головне. Сьогодні в країні прийти на вибори. Взяти відповідальність, взяти бюлетень, проголосувати за Володимира Шматька. Дякую. Ну, власне, скажу, що сьогодні до нашої студії ми запрошували також пані Аллу Квач. Вона до нас не приїхала, мотивуючи тим, що в неї зустріч з виборцями. Але ми дякуємо тим кандидатам, які до нас приїжджають з найвіддаленішого округу, номер 167, тому що приїхали люди з Борщева, Чорткова та Заліщик. Так, ми тішимося, що, власне, до нас приєднуються, враховуючи те, що ефірний час цієї програми вже оплатили платники податків. Тобто, ті кандидати, до нас не прийшли, змарнували цей ефірний час. Додам, що вчора до нашої студії не прийшов діючий народний депутат цього округу Олег Барна, також не прийшов пан Володимир Гевко та Ігор Запоточний. Але ми мусимо також познайомити наших глядачів із кандидатами, які будуть у виборчому бюлетені, тож візитівка пані Алли Квач. Квач Алла Васильівна народилася 15 лютого 1966 року в селі Гаврилівці Кіцманського району Чернівецької області. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Заліщицький міський голова. Безпартійна. Проживає в місті Заліщики Заліщицького району Тернопільської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Голос». Ми переходимо до наступного блоку нашої програми, який передбачає бліц-запитання або короткі запитання до кандидатів по мажоритарному округу номер 167. Розпочнімо із Володимира Шматька. Власне, які партії у 2018 році отримали фінансування з державного бюджету? Партії, які мають фракцію у Верховній Раді. Тобто, які набрали більше, ніж 5%. Так, звичайно, які подавали бар'єр. Так, правильно. Чи може народний депутат поєднувати роботу в парламенті із медичною практикою? Може.
Правильна відповідь. Чи потрібно, на вашу думку, легалізовувати одностатеві шлюби в Україні? Дуже цікаве питання. Я, як християнин, проти, звичайно, але дискусія в суспільстві потрібна. Дякуємо. Який бюджет України у 2019-му? Більше трильйона гривень. Так, 1 трильйон, 112 мільйонів – це видатки, власне, 1 трильйон і 26 мільйонів – це доходи. Маємо дефіцит. І хто був автором першої української конституції? Филип Порох. Так. Наступний блок запитань до пана Тараса. Скільки разів на рік народний депутат зобов'язаний звітувати перед своїми виборцями за результати своєї роботи? Кожного кварталу. Двічі на рік. Двічі на рік. Ну, я зобов'язаний. Ну, я йду в політику, я хочу кожного кварталу. Ну, може, навіть щомісяця. Проблема в тому, що багато депутатів, які приходять, вони просто не спілкуються з своїми виборцями, і в цьому є якраз цей бар'єр. Погоджуюсь. Яка столиця Євросоюзу де-факто? Ну, де базуються найбільші інституції Європейського Союзу? В Брюсселі. Чи може народний депутат делегувати право проголосувати за нього у Верховній Раді у разі його відсутності? Не може. Правильно. Яка мінімальна пенсія в Україні? 1385. Було трошки збільшено, 1564, ну, близько. Коли розпочалася Революція Гідності в Україні? У 2013 році. Так, 21 листопада 2013 року. І, пане Андрію, ви, пане, вже підглядали, так? Чи потрібно вносити питання про мир з Росією на референдум, на вашу думку? Думаю, що ні. Чіткіше. Так, ні. Чи має право народний депутат користуватися своїм депутатським посвідченням після закінчення строку своїх повноважень? Звичайно, що ні. Але передбачено, що має право у випадках, передбачених законом. Власне, в законі України про статус народного депутата є така норма. На території України допускається розташування іноземних військових баз, так чи ні? Ні. Правильно. Скільки вартує кубометр газу для населення? 8,25. Правильно, 8,24, але правильно, так. День Соборності коли відзначають в Україні? 22 січня. Так, 22 січня, правильна відповідь. А ми рухаємося далі. І наступний блок запитань від виборців ваших, від мешканців вашого округу. Ми поїхали до Заліщик, до Борщева і до Чорткова і запитали ваших потенційних виборців, що вони чекають від майбутніх народних депутатів. Давайте тепер будемо розпочинати з пана Тараса. Прошу, перший блок бліців від виборців округу до пана Тараса. У нас не працює ні одне підприємство. Спиртзавод був, фабрика канцтоварів, тютюновий завод, сирзавод, цукровий завод, так, так, це вже в містечку ніби в цукровому. Так, а на даний час не працює ні одне підприємство. Кінотеатр стоїть закритий, тут практично молодь немає куди вийти. Ну, нема, дозвілля нема. Для молоді немає ніякого дозвілля, то вони тікають в великі міста. Коли молодь тікає з міста, то відповідно місто занепадає. Бо я навіть не знаю, чим керуватися, тому що дуже багато є обіцянок, а справ реальних дуже є мало. Тому практично я і не знаю, що я поки що не можу вибрати і зупинитися на кому. Розумієте, а от дивіться, люди навчилися, отримали освіту, поїхали за кордон. Будувати чужий край. Чому не будувати свій? Де та робота, яку, от, де? Чому вони з високою, з вищою освітою поїхали кудись, а не вдома? Оце треба цінити, наших. Ми як роз'їдемося всі, чиє це буде? Того, хто захопить, правда? А треба зберегти, це Україна, це не просто собі слово. Це великий край, чудовий край. Пане Тарасе, чи можна з цих коментарів ваших потенційних виборців виокремити декілька запитань і, власне, дати на них відповідь? Тобто цікавляться мешканці Борщева, що підприємства всі позакривалися, навіть спортовий завод не працює, про який дуже часто говорив діючий народний депутат. Чи потрібно відновлювати, чи навпаки, що може зробити народний депутат? Ну і, власне, друге запитання про робочі місця, наскільки я зрозуміла. То, що втрачає молодь, що виїжджає. Перше питання найбільш близьке до мене, тому що я сам є підприємець. Я створив 100 робочих місць за 6 років, коли повернувся назад з навчання з Канади. І моя родина створила в Заліщиках 500 робочих місць. І в нас у Заліщиках дуже мало людей, що виїжджають за кордон. Тому мені приємно, що задають таке питання, через те, що економіка і держава може процвітати тільки тоді, коли є створені робочі місця, коли є створена додана вартість. Не продавати, допустимо, наші ресурси за кордон, а дійсно створювати щось тут на місцях.
Тому моя найбільша ініціатива, тим більше я пройшов цей шлях бюрократичний, який в нас є в державі, що повернувся назад, я 3 роки виробляв документи для того, щоб підприємство працювало, функціонувало. Є дуже багато інвесторів за кордоном, є дуже багато українців, які виїхали за кордон і готові повернутися назад. Але в них просто вже мислення помінялося, вони не готові приїжджати сюди через бюрократію і корупцію. Тобто ви, як народні депутати, будете шукати інвестора, щоб він вкладав гроші, щоб відновити діючі заводи, створювати нові? Дивіться, держава може процвітати тільки тоді, коли є створені робочі місця. Будучи в Канаді, в Конгресі українців Канади, я спілкувався з багатьма людьми, які готові повернутися назад на Україну, але вони просто просять, щоб ми змінили це. Через те, що інвестор не повинен займатися документацією, бюрократією, бігати по всіх кабінетах, збирати документи. Він повинен створювати робочі місця, це купляючи обладнання, шукаючи працівників, які там будуть працювати. Я готовий бути їхнім щитом, коли вони приїдуть на Україну, і дійсно, щоб інвестували гроші, а я буду їх захищати, щоб їх ніхто посторонній не чіпав. І саме перший законопроект, який я би хотів зробити, це упростити цю паперову бюрократію, яка в нас є в Україні. Нігде за кордоном такого немає, крім нас і колишніх СССРських країн, Радянського Союзу. Тому хотілося б упростити, щоб дійсно було вільно інвестор міг інвестувати і дійсно працювати, робити те, для чого він прийшов сюди. Я вам дякую за відповідь. Якщо в... А друге питання так, було якщо на я, так, я хочу сказати, що якщо є запитання також уточнюючі, чи хочете дещо додати, запитати кандидата, то можете приєднатися до нашої розмови. Друге запитання про на рахунок молодь. То, що виїжджає молодь. Якщо в молодь немає перспективи, то, що ми говорили, було, що дотепер влада, відколи не стала незалежна Україна, нічим не займалася, тільки різала заводним металом. От той приклад, що назвали, було цукровий завод Борщеві. Я завжди навожу приклад цей в плані того, що так як мешканці Борщова відстоювали права іменно заводу, щоб його не різали на металом, так ніхто не відстоював. І мені було дуже прикро, що ніхто з політиків вищого рангу не заступилися за них і не стали в їхніх інтересах. Тому що ті люди, які прийшли, їхня ініціатива була порізати завод на металом і здати його по ціні металому. Депутат, допустимо, діючий, міг поїхати за кордон, знайти інвестора, який би дав 2-3 рази більшу суму, ніж той коштує металом, для того, щоб вони викупили, вони заробили свої, а той інвестор запускав той завод. Депутат тому... має їздити за кордон, шукати інвестора, проводити на округ? Ні, він повинен створювати закони, проекти для того, щоб інвестори, які приїжджають, мали вільно володіти і інвестувати. Дякую, ми вас почули. Наступний блок бліців. Давайте для пана Володимира Шматька. Напевно, звичайно, захотілося запитатися, з чого слід почати, щоб змінилось наше життя на краще. Ну, звичайно, так як всі мріють наші співвітчизники, хоча б дороги нам зробили гарні. І, звичайно, допомога кожному громадянину, кожному жителю України, щоб на краще змінилось наше життя. Звичайно, урізноманітнити цю сферу зеленого туризму, думаю, щоб покращити стан. Та також, напевно, щоб було більше де людям працювати, не їхати саме за кордон. З утворенням Міністерства по роботі з ветеранами практично закінчилось будь-яке фінансування ветеранських організацій. І не тільки ветеранських, але й громадських організацій всіх. Якщо наша обласна організація мала можливість збирати нас кожного кварталу, вирішувати якісь проблемні питання, то зараз вирішили тільки раз на півроку. От. Тепер подивіться таке питання. От минулого року ми похоронили 7 своїх членів. Зрозуміло, що на кожен похорон треба до людей підійти. Працюйте на внесках. Уявіть собі, що я приходжу до вашого батька чи до діда і кажу, дайте мені гривню, тому що в сусідньому селі помер ветеран. Подивіться, партія, яка набрала 2% голосів, фінансується державними коштами. Я не кажу про тих, що 5 і так далі, і так далі. От. Скажу, назвіть мені хоч одну партію, яка залишила якийсь серйозний слід в розвитку народного господарства, сільського господарства, економіки чи якогось населеного пункту і так далі. Лише працюють перед виборами. От. Треба, щоб такий дійсно народний депутат був дійсно народним. Власне, давайте тут виокремо кілька запитань. Йшлося і про зелений туризм, знову про робочі місця, і про захист ветеранських організацій. Давайте два виберемо, так, щоб швидше. Насправді, дуже гарне було запитання від пані з Борщева. Так, вона от запитала, що можете зробити щось такого, щоб люди тут залишалися. Я відповім дуже чітко. А що одразу потрібно змінити? Перше, людям потрібно піти на вибори. Друге,
Люди повинні обрати людину відповідальну і чесну. Ми не можемо голосувати за рекламу на білбордах, на сітілайтах, на наклейках, на цих брошурах, на телебаченні, що показують. От перестаньте, люди, сприймати кандидатів з політичної реклами з телевізору як справжніх людей. Звідки в них на це гроші? От зараз виникає питання, якщо вони на вас округ йдуть, це своєрідна гречка. Оце політична реклама, яка сьогодні по всіх округах, це, тому ну, там немає щедрості. Там дуже багато мало щедрості. Я про це відповім зараз, так? Друге, ми чорткові змогли зробити? Ми сьогодні змогли залучити інвестора, який створив 1700 робочих місць. Нехай нам розказують всі, що той долучався, це спільне досягнення. Але сьогодні 1700 людей працює в чорткові, середньою заробітною платою від 9 тисяч гривень. Звичайно, робота, тобто економіка і люди – це основа громади. Є ці дві речі, речі і людина, скажімо так, тоді буде майбутнє будь-якого міста. І дуже класно, і дуже добре, що сьогодні ми війшли в етап конкуренції міст за людей. Там, де будуть люди, там будуть міста. Там буде майбутнє. Це природні процеси і дуже нормальні. Що стосується запитань пана Степана, я дуже дякую за його такі емоційні запитання. Його турбує, він голова організації громадської, ми знайомі, ми товаришуємо, ми багато років співпрацюємо. Звичайно, що громадські об'єднання дуже обділені, якимось фінансуванням благодійників чого стає менше і так далі, і так далі. Тому хотілося, щоб тут була підтримка. Я закликаю всіх місцевих самоврядуваннях, хто керівники, долучатися до фінансування через програми місцевих рад. А звичайно, кого ви маєте обрати? Ну, обирайте тих, хто працює послідовно багато років. І дуже хотілося, щоб цей вибір був потім, з яким вам не було соромно. І я прошу вас, пане Степане, бути активним. Багато політикам, знаєте, немає ще політичних партій, ви говорили по 2%. То сьогодні в Україні немає політичної партії. Є політичні проекти. Є, вибачте, там вождь, є олігарха гроші, і це тимчасовий проект. Партія «Сила людей» знизу вверх вже 5 років створюється. І дуже важливо, щоб ви це побачили і нам повірили. Чому 2%, якщо долаєш, отримаєш фінансування? А це по-чесному. Насправді, якщо держава фінансує політичні партії, значить їх не фінансують олігархи. Тоді несе відповідальність партія до людей. Бо в нас дуже багато випадків. Почекайте, в нас є членські внески, за рахунок членських внесків якраз фінансують олігархи. Так працює сила людей. Я не знаю, як працює інші партії, але сила людей тільки так і існує. Добре, ми не перетворюємо на агітацію і на рекламу партії. Ви дали відповідь, правильно? Так. На запитання. І нагадую, що ми працюємо наживо. Телефон студії 098-49-27-499. Якщо нас дивляться у Чорткові чи слухають по радіо, телефонуйте, бо каже ваш міський голова, що заробітня плата 9 тисяч гривень. Хто має менше, то телефонуйте, чому в нього менше. Наступний блок бліців для пана Андрія Махніцького. У дошкільному закладі я вже працюю 40 років. І весь час ми за стільки часу хочемо добитись того, щоб приміщення нам утеплили, пофарбували, такі яскраві кольори, так як садочок в центрі селища. Але проблеми весь час із фінансуванням. Маємо ще ми проблеми із матеріально-технічним таким оснащенням. Відколи садочок відкрили, уже 40 років у нас старі меблі, ліжка, столи, стільчики то вже закупили при допомозі батьків. До мене питання до депутатів. Будучи депутатами, як вони вирішать питання сприяння матеріально-технічної бази, як вони будуть вкладати кошти для того, щоб наш садочок ще ставав кращим, процвітав. Найбільше нас хвилює – це дороги. Бо, наприклад, я отримала права, я хочу, наприклад, щоб були хороші дороги для того, щоб нормально пересуватися з одного пункту в інший. Пане Андрію, ну, власне, чи має народний депутат десь виділяти кошти на ремонт садочка? Чи це в його компетенції? І взагалі, як ви бачите, такий розвиток дошкільної освіти, хто за неї відповідає? І ну, щодо доріг, таке питання, яке всім його ставлять. Ну, тобто, ваше бачення, яка компетенція нардепа тут? Стосовно доріг, зрозуміло, що тут їх практично немає. Минаєш одну яму, попадаєш в іншу яму. Тому я вважаю, що потрібно заборонити взагалі ямковий ремонт, тому що чиновники знаходять дві ямки, в ці ями закопують декілька мільйонів гривень і самі багатіють, а ми залишаємось із тими самими дорогами чи бездоріжжями. Тому тут потрібно вводити більш кримінальне провадження, кримінальну відповідальність, як мінімум 10 років за розкрадання наших коштів.
тому що ми кошти за це сплачуємо, за ремонт сплачуємо, робітникам всім сплачуємо. І самі неодноразово часто бачимо, коли в дощ вони ремонтують і проводять ремонтні роботи. Проходить дощ і проходить, сходить і асфальт. Тому тобто, це все потрібно. Нардеп має цим займатися? І кому відповідальність? Підряднику, замовнику, робітникам за неякісний ремонт? За неякісний ремонт зрозуміло, що замовники, підрядники, хто відповідає, хто бере на себе певний... Підрядники? Так. Мають відповідати кримінально? Зрозуміло, за неякісний ремонт доріг. Щодо ДЦК, просить директорка ДЦК грошей на те, щоб відремонтувати. Чи це в компетенції народного депутата? Хто має гроші виділяти? Кошти завжди вони виділяються, але вони... часто використовується не за призначенням. І ми бачимо так, як приклад із Кобольовим, коли керівник «Нафтогазу» виписує собі премії по 45 мільйонів доларів і своїм підлеглим, коли в нього зарплата близько 5 мільйонів гривень в день. Тому зрозуміло, що потрібно ці кошти із таких чиновників повертати назад у бюджет і спрямовувати на відновлення садочків наших. Так, але цей садочок в громаді, там є керівник громади, також є керівник району. Тобто, звідки взяти ці кошти? Може депутат свого соцеконому допомогти? Як ви бачите вирішення? Субвенції. Обов'язково може звертатись через субвенції, допомагати вирішувати дані проблеми. Ясно, я вам дуже дякую. Мені підказують, що у нас є телефонний дзвінок. Кажу вам доброго дня, будь ласка, запитуйте, до кого конкретно ваше запитання, або, можливо, до всіх кандидатів. Доброго дня. Звати мене Іван. Телефоную, в принципі, з сусіднього району. Але все-таки хотів би запитатися кожного з кандидатів депутатів, якому саме комітеті Верховної Ради не хотіли би працювати, які перші законодавчі ініціативи будуть кожного з них для втілення, скажімо, своїх ідей, своїх напрямків діяльності. Я вам дуже дякую за запитання. Давайте так, щоб дуже коротенько. Комітет і законопроект. В якій сфері? Екологія. Потрібно зберігати нашу екологію. Ми бачимо, що на сьогоднішній день, от якщо порівняти Україну і Польщу, так, давайте, по розмірам... законопроект стосовно... стосовно... Щоб... збільшення штрафів підприємств, які здійснюють викиди. Я такий законопроект запропонувала. Заборонити, зрізати повністю наші легені, наші ліси. Тому що ми бачимо на сьогоднішній день Закарпаття – це вже лисі гори. Тому потрібно... Дякую, пане Володимире. Ваш дякую, комітет. Дякую нашому чоловіку, який запитав нас. Я хочу працювати в комітеті місцевого самоврядування. Дуже хотілося, щоб першим законопроектом, я буду над цим працювати, щоб ми завершили реформу, нарешті в об'єднання територіальні громади і адміністративну реформу в цілому. І нарешті повністю зробили децентралізацію України. Будете ініціювати зміни до Конституції? Абсолютно. І це на часі, до місцевих виборів, я наголошую. Дуже хотілося, щоб не було ніякої маніпуляції. Має все ця реформа завершити, новий адмінустрій до місцевих виборів. Ніякому разі по-іншому. Які можуть бути вже дуже швидко. Інших 5 років у нас немає. Дякую, пане Тарасе. Ваш комітет. В міжнародних відносинах я би хотів, через те, що я маю багато знайомих, друзів, які є і в Європейському Союзі, і в Канаді, і в Північній Америці, я би хотів, щоб вони долучалися до нашої підтримки, щоб вони долучалися до того, щоб розбудовувати нашу країну. І буду сприяти законопроект для того, щоб можна було інвестувати з того легко, так як я казав був перед цим. Для того, щоб створити нормальні можливості для інвесторів, щоб все заїжджало. Я вам дуже дякую. Тепер я вам пропоную вибрати один конверт. Тут є топ-проблема округу. Давайте тоді з вас, бо так боячись беруть конвертики. Тут є... два? Можна два? Ну, беріть два. Замість але. Та беріть два, так, але... тоді нечесно буде, бо ми не встигнемо. Давайте. А ви ще не бачили, так? Ні, беріть цей. Давайте. Не знаю, що це чесно. Давайте, я два готові відповісти. Хто готовий відповідати? У вас є... відсутність цифрового сигналу. Відсутність цифрового сигналу. Прошу дати мені відеоматеріал про телебачення. Після відключення з 1 вересня 2018 року аналогового мовлення частина мешканців України досі не отримує сигналу цифрового телебачення. Специфічний рельєф Тернопільської області, горбиста місцевість не дозволяє рівномірно по всій території області приймати сигнал цифрового телемовлення. За приблизними оцінками, цифровим сигналом охоплено лише 60% території Тернопільщини і 70% населення. Про проблему розповідає заслужений журналіст України родом із Заліщицького району. Упродовж багатьох років, понад 15 років, я
конкретно і предметно займався тим питанням і звертався до всіх керівників, щоб все-таки спробувати повернути, чи вірніше надати можливість приймати зали тернопільського телебачення різних телекомпаній і так інше. Але мені здається, що тільки от останніми роками з'явилася така реальна можливість це зробити. Новітні технології дозволяють поширити сигнали. Я маю на увазі не тільки сателітарні тарілки і таке інше, але і ефірне цифрове телебачення. Вже останнім часом де з'являлася така можливість, що була вже прорахована частота для розміщення на вежі передавача у Борщеві. Навіть там вже міська влада виділила, наскільки мені відомо, шматок землі, як кажуть, під ту вежу. Вежа була, тільки її треба було наростити, оновити, освіжити. І можна було б запускати. Але ось якраз то був момент, коли перехід, чи верніше припинення аналогового мовлення і перехід на цифрове мовлення. І тоді знову ж таки ця проблема відчинилася на Бог знає який план. Питання однозначно треба вирішувати. І я ще раз кажу, технічно це реально, було б тільки бажання, як кажуть, політична воля це зробити. А потреба є і постійно я стикався з тими запитами людей, скаргами людей, проханнями людей, відновити, допомогти, щоб могли отримувати і не тільки телебачення, але й радіо, оскільки проводове радіомовлення зникає, а є також цілком реальна перспектива запровадити ефірне радіомовлення, скажімо, в проєкті мовлення громад. Малопотужне радіо, якби тільки хотіла місцева влада, місцеві громади, то це також можливо зробити, щоб замість проводового, яке фактично зникло, можна було отримувати сигнали місцевого радіомовлення в ефірному форматі тут, у цих районах, про які я щойно говорю, південна частина нашої області. Отож, в чому проблема, пане Тарасе, що я додав, тому що я також з Південного округу, я з Борщева, в нас немає покриття хорошого, достатнього, і багато ваших виборців сьогодні нас не може бачити по телевізору, лише чути по радіо, українському радіо Тернопіль. Ця проблема вже більше 30 років, намагаються її вирішити, ну, власне, ніяк вишки не збудують і не вирішується поки що ця проблема. Що може зробити народний депутат, звідки взяти грошей, чи потрібно будувати? Чи якісь, можливо, інші новітні технології, які застосовуються за кордоном, впровадити те, щоб жителі південних областей нашої області могли бачити тернопільське телебачення. Я не говорю лише про Суспільне, всі канали Тернополя нас не бачать. Найбільша проблема також була, коли якраз аналогове телебачення перекрили на цифрове. Проблема полягає в тому, що вони не були готові для того. І мені саме важливо, так як за кордоном відбувається, має бути конкуренція. У нас чомусь приватник один монополіст, який прийшов, і він був не готовий до того. Він просто почав робити, ну, після того, як вже стало відмінили аналогове телебачення, почав вводити в дію ті ж самі вишки. А на рахунок цього це і дуже важливо, щоб люди отримали правильну інформацію. І без правильної інформації вони не можуть володіти ситуацією, яка є в Україні, в державі. Тому це є найважливіше, щоб кожна людина розуміла, що відбувається у нас в країні. Тому я вважаю, що потрібно виділяти на це кошти, потрібно будувати ті ж самі вишки, щоб людина хоча б орієнтувалася, що відбувається в нашій області, в нашій державі. Тобто ви будете шукати можливість знайти гроші, аби цю вишку побудувати, частоти прорахувати і, власне, дати нам сигнал. І дати конкуренцію, щоб було багато інших приватників, які також можуть, допустимо, скорше. Вони можуть поділити так само на округа. І, допустимо, Борщівський район, можна ж поділити, щоб кожен мав свою територію, де він буде ставити ті вишки. Ну, це одної вишки достатньо, щоб подавала сигнал. Є ще один телефонний дзвінок, мені підказують. Алло, доброго дня, ставте своє запитання. Доброго дня. Так, будь ласка, запитуйте. Мене звуть Богдан. Я маю таке питання до депутатів. Як ви дивитеся, щоб можна було збільшити щоб по частотних ретрансляторам чи по програмі канал «Культура» і канал «Троник»? Ви почули питання? Так, бо я, вибачте, я не почула запитання, я вам дякую. Тоді скажіть нам, бо ми не почули. Наш телеглядач цікавиться, як зробити так, щоб
культури і канал «Культура» більше транслювався на телебаченні і канал «Проміс». Так? Тобто він його цікавить сьогодні суспільні таке телебачення. І це, ви знаєте, дуже гарне запитання. Тому що сьогодні то телебачення, яке сьогодні є в кожного з вас, дуже багато пропонує розваг. Дуже багато пропонує якоїсь такої, там, не знаю, контенту, якогось такого маніпулятивного в тому числі. Але дуже мало сьогодні на телебаченні ми бачимо таких розвиваючих програм, дискусійних, про формування громадянського суспільства в цілому в країні, про нашу культуру, про нашу історію. І цього хочеться більше. І, звичайно, я дуже дякую парламенту, ще сьогодні діючому, скажімо так, хоч вибори вже в нас в неділю, які прийняли багато законів для того, щоб впровадити і квоти на українську мову, і кількість на телефірах українських програм. Ну, врешті ж, дякую Суспільному. Так, нарешті відбулося реорганізація Суспільного, і воно сьогодні насправді є більш якісне, ніж було кілька років тому. Ми чекаємо новий парламент, який нас дофінансує ще. Однозначно. Кандидат, якщо у вас є також що додати, то приєднуйтеся до розмови, бо тут вибивайте слово самі, якщо у вас є відповідь також на це запитання. Далі давайте, пане Андрію, до вас. Дорога М-19. Нам, будь ласка, відео дороги М-19. У 2018 році Комітет Верховної Ради України з питань бюджету підтримав ініціативу виділення коштів на ремонт 5 ділянок траси М-19, котра перетинає область з півночі на південь. Втім, грошей на ремонт цих ділянок не передбачили у бюджеті на 2019 рік. Ось ця частина дороги з'єднує населені пункти Колиндяни, Ланівці, Борщів, Товсте, Заліщики. За її утримання та обслуговування відповідає товариство «Технобудцентр». Запитання до кандидатів. Коли та за чий кошт від ремонтують ці ділянки дороги на державній трасі М-19. Пане Андрію, власне, яке відношення до ремонту доріг державного значення має народний депутат? І що можна зробити, аби проконтролювати роботу підрядника? Ну, тобто не підрядника, скажімо, а того, хто утримує, тому що утримує технобуцентр. Я не знаю, ви сьогодні їхали, чи бачили, чи ті ями далі є розриті. Так, є вже 2 місяці. Тобто ніхто не контролює, ніхто не відстежує, і державні кошти виділяють, а от ми маємо їздити по таких ямах. Розрили, не доробили. Тут нардеп має якісь повноваження чи так політичну волю, аби когось покарати чи хоча б насварити? Потрібно більш жорстче підходити до цього питання, тому що на сьогоднішній день, якщо не відповідають нормі будівельні роботи, там, якщо не помиляюсь, 1020 гривень штрафу за те, що вони не в повному обсязі і неправильно використовують свої повноваження, неправильно роблять ремонт. Тобто ви будете ініціювати, щоб ті штрафи були більшими? Обов'язково. Контролювати кримінально може? Потрібно до кримінального провадження доводити, тому що ми платимо останні копійки в державний бюджет, ми платимо податки, і з цих податків зробиться цей ремонт. Тому потрібно вводити кримінальне провадження за те, щоб відповідали люди за свою роботу. Ефірний час короткий, швиденько запитати. Дякую. Я просто хочу відзначити, я хочу підтримати кандидата, про те, що дійсно відповідальність повинна бути посилена. Сьогодні багато років не переглядалася за відповідальність за неякісний ремонт. Але в Україні дороги державні будуються. Треба це визнавати. І те, що збудована дорога Кремлінськ, Тернопіль, Львів, Тернопіль, Львів, Хмельницький, черга Тернопіль, Чернівці. І, ну, звичайно, сьогодні на ефірі я бачив, в якому стані дорога, і більшість доріг. Але потрібно визнати, що в Україні в цьому році вже 70 мільярдів гривень на будівництво доріг. І це є великим кроком вперед. Віримо, що знаю, що в цьому році заплановано будівництво об'їзної міста Чорткова за державні кошти. Віримо, що робота відбудеться, а звичайно, що потрібно це час і гроші. Тому я дуже прошу людей з розумінням ставитись. Критикувати і писати можна будь-що. Треба розуміти предмет і причину, чому не вистачає коштів на дороги. Тому що в нас війна, дефіцит пенсійного фонду і головне – 426 мільярдів віддаємо в цьому році запозичених кредитів за попередні роки. Так, ми вас почули, але ми говоримо також про те, що є фірма, яка обслуговує, розрила і не робить. От тут важливо. Відбувся тендер. Дві фірми взяли участь у тендері на обслуговування цієї дороги. Ми розуміємо. Що на тендері головне? Ціна. Так опускали ціну, щоб виграти тендер, що за ті гроші, які виграли, неможливо обслуговувати якісно. Хто в цьому винен? Законодавство про прозоро відносно тільки ціни, а не якості. Тобто треба ініціювати зміни до закону. Я буду обов'язково ініціювати і просити підтримати. Добре, давайте подивимося, що у вас. Дякую. Ви знаєте, в мене дуже таке гарне запитання. Мова йде про євробляхи. Дивимося сюжет.
З 25 листопада 2018 по липень 2019 року Тернопільською митницею Державної фіскальної служби оформлено близько 5 тисяч автомобілів на євро-номерах. З 22 серпня цього року штрафуватимуть водіїв, які користуються так званими євробляхами. У Тернопільській митниці Державної фіскальної служби нагадують, посилення адміністративної відповідальності діятиме при перевищенні терміну доставки транспортних засобів. Якщо строк перевищено більше, ніж на 30 діб, то розмір штрафу сягатиме 170 тисяч гривень або ж можлива конфіскація таких авто. Пане Володимире, що робити з євробляхарями? Звичайно, проблема існує. І дуже, дуже погано, що її замовчували дуже, дуже багато часу. А тут є такі, знаєте, три таких лаконічних, зрозумілих питання і відповіді. Перше. Українець сьогодні зі своїм станом з доходами не може собі дозволити купити нову машину якісну. Не може. А хоче. Тому ми повинні розуміти, що українці не можуть всі в салоні купити машину. Тому тут потрібне чітке рішення законодавчого органу Верховної Ради про те, що дозволити купити і розмитнити машину за нормальним митом. Тим, яким може Україна собі дозволити. От сьогодні дискусія, те, що знизили часткове мито, там 1000 євро. Дозвольте 1000 євро сплатити в державний бюджет. Хай українець купить безпечно більш-менш машину. Вона може бути там не старша 10 років. Так, нам теж не потрібно сьогодні багато металобрухту з Європи в Україну завозити. Це один момент. Другий. Та корупційна система, яка існувала через кордон, через митницю, як це все відбувалося, навезли машину в Україну і топоні виник якийсь такий період скандал. Так? Це неприпустимо. Таких ніяких шпаринок в митниці не має бути в жодному разі. І третє, я думаю, що тут мали би підтримати більшість глядачів і в тому, що ми повинні тут бути нести відповідальність. Багато машин, які скоїли ДТП, вони були на євробляхах. І тут потрібно цим поставити край. Тому я за те, щоб люди могли собі купити машину з там дозволеним зрозумілим митом. І Б, я за те, щоб цей законопроект працював для всіх в рівних умовах, а не тільки в корупційних якихось шляхах. А справедливо до тих, хто місяць тому придбав автомобіль з українськими номерами, на українській реєстрації, все як має бути, скажімо, за 10 тисяч гривень, а за ці гроші, от так, після того, як ви цей законопроект проведете, могли би купити, скажімо, Range Rover за кордоном за ці самі гроші. Ну, тобто до тих, хто купив чесно. Ви праві. Тобто я вас розумію. І тут була велика дискусія в суспільстві. Чому одні купляють в салоні або стареньку на базар, там третій ринок, бо п'ятий чесно, ринок. Бо так? Хочуть чесно. А хтось хотів якісно кращої машини в кращому стані з Європи якимось іншим корупційним шляхом. Це зупинили. Звичайно, що не всі можуть сплатити то мито, тому і ще тим шляхом. Давайте будемо чесні. Люди не можуть собі дозволити всі купити машину в салоні. І сьогодні таке динамічне суспільство, так динамічно називається час, що людина має бути на автомобілі. Хотілося, щоб це були електромобілі, хотілося, щоб це були автомобілі, які практично не викидають сьогодні забруднюючих речовин або на велосипедах, але будьмо відверті, сьогодні в Україні такий час, що ми до того таки поетапно йдемо. Окей, ми вас почули. Є ще одне запитання до вас під стрім-трансляцією у Фейсбуці. Леся Садовська запитує пана Шматька, що у місті Чортків не фінансується жодна ГО, я так розумію, громадська організація. Скажіть, як в Чорткові підтримують громадські організації? Я дякую пані Лесі. Вона є депутаткою нашої міської ради, і я дуже дякую за питання. Вона є мега активною, це дуже добре, і приємно працювати, коли є ініціативи. Дивіться, я декілька разів вже протягом 3 років звертався до громадської організації, подавайте листи, пишіть, звертайтеся до нас, до органу місцевого самоврядування. Звичайно, бюджетний кодекс нам забороняє прямо фінансувати, але через програму фінансування там громадських організацій ми можемо собі дозволити якусь гроші на їхню статутну діяльність. Тобто нехай не пишуть звернення? Нехай пишуть, але ми хочемо бачити звіт про роботу. Є багато громадських організацій на папері, є багато громадських організацій, де двоє осіб. І вони дуже десь багато спекулюють. Тобто, хай напишуть. Я і моя дружина – це громадська організація. Ну, знаєте, такі випадки чуткові є. Добре, ми почули відповідь. І далі рухаємося до наступного блоку, де будемо аналізувати передвиборчі програми кандидатів. Їх, власне, сьогодні аналізує керівник громадської організації «Поліс» Ігор Процик. І перше запитання давайте до, власне, в мене по сценарію до пана Володимира Шматька. Ну, давайте, нехай буде до пана Шматька. Питання до Володимира Шматька. У своїй передвиборній програмі ви пропонуєте розробку законопроєктів для збереження і державного фінансування пам'яток архітектури національного значення у місцевих громадах. Які саме законодавчі ініціативи в цій сфері ви пропонуєте?
На вашу думку, чи повинні фінансуватися такі програми як з державного, так і з місцевих бюджетів громад відповідно? І чи можуть передаватися пам'ятки архітектури національного значення вітчизняним чи іноземним інвесторам в оренду для їх відбудови і збереження? Якщо так, то на яких умовах? Дякую за відповідь. Ну, власне, відповідайте. Так, дякую. Дякую, пане Ігорю, за запитання. Ми багато років товаришуємо. Дуже приємно, дуже змістовне для мене це питання. Чому? Тому що Чортків дуже багатий на пам'ятки архітектури. Сьогодні в нашому місті є 4 пам'ятки архітектури національного значення і 72 пам'ятки архітектури місцевого значення. Це туризм, це історія, і це наша відповідальність перед тим людьми, які творили цей Чортків. Чому важливо сьогодні фінансувати реконструкцію, реставрацію? Бо, знаєте, багато приїжджає туристів, людей. От бачите, тут балкони історичні падають, тут будівлі, фасади. Це сьогодні величезна проблема. Особливо для тих міст, які не мають достатніх коштів в бюджеті. А що я пропоную у виборчій програмі? Ми повинні розробити програму на національному рівні, законопроект, через яке Міністерство культури може фінансувати відновлення пам'яток архітектури національного значення в першу чергу, ті, які мають є в реєстрі. Сьогодні у нас є Чортковий замок, так, верніше, руїни замку. Я можна по-різному до цього ставитись, але тут потрібна державна підтримка, щоб його зберегти. Де чи... взяти гроші, скажіть? В тому числі в місцевому бюджеті. Ми минулого року зробили реставрацію однієї пам'ятки місцевого значення архітектури за кошти бюджету міста майже 1 мільйон гривень. Ми в цьому році готували вже 4 проекти на реставрацію пам'яток архітектури місцевого значення. Ці проекти по 200 тисяч, ми шукаємо кошти там 1,5 до 2 мільйонів. Ми сьогодні будемо реставрувати нашу ратушу, годинник головний ратуша міста, ось за місцеві кошти. Але от дуже гарний був акцент пана Ігоря, я дякую, про те, чи може тут інвестор долучитися до відновлення і реставрації пам'ятки архітектури, і чи може вона бути в оренді. Так, звичайно, до речі, що... минулого року йшла мова на рівні облдержадміністрації про те, щоб, можливо, здати в оренду, так, але, звісно, з правом власності держави. Звичайно, я за. Якусь середню термінову або термінову таку оренду, тобто йде про 10 років, про 15, розумієш, ця інвестиція має повернутися. Але обов'язково має бути закон про це і витримані всі умови, бо нас дуже часто таким способом приватизовують і прихватизовують те, що беруть в оренду. І тут потрібні додаткові кошти інвесторів і тих, хто хоче розвивати бізнес. Це нормально, це працює в Європі, це працює сьогодні в окремих містах України. І тому тут гроші інвестора і кошти громади, спільна відповідальність. І, звичайно, такого результат. Закону немає. Ви будете ініціювати такий закон про надання. Ми повинні це тим паче в Тернопільській області. Добре. Ми цим хвалимося, але воно в такому стані. Дякую, що... ми почули. Давайте нам наступне запитання до пана Тараса Навольського. Питання до Тараса Навольського. В своїй програмі ви пропонуєте забезпечення ефективної роботи всіх правоохоронних та антикорупційних органів. Яким чином ви пропонуєте це зробити? Який механізм реалізації цього пункту програми? Які ваші законодавчі ініціативи в цій сфері? Будь ласка, конкретизуйте свою відповідь. Пане Тарасе. Дуже гарно, дякую за запитання. Проблема в чому? У нас в державі є дуже багато гарних законів, але проблема в тому, що не всі закони виконуються. І для цього якраз потрібно, щоб правоохоронні органи дотримувалися тих законів, які є передбачені в нашій і Конституції, і в законодавчій владі. Проблема в тому, що потрібно зробити судову реформу, яку в нас завжди говорять, що роблять, але до кінця вона не доводиться. Якщо буде нормальна судова реформа, тоді суди будуть правильно працювати, і тих людей, які порушують закони, їх будуть садити. У нас, на превеликий жаль, навіть під час після Революції Гідності ніхто ще не поніс покарання за те, що він не дотримувався законів. Тому хотілося б дійсно привернути фахових суддів, щоб вони дійсно працювали на своїй посаді, щоб їм ніхто згори не казав, що робити, що не робити, і щоб вони виконували свою функцію. Тоді запрацює економіка, тоді запрацює, всі будуть боятися робити якісь правопорушення, тоді буде процвітати наша держава. І тоді будуть залучатися іменно іноземці приїжджати, будуть розуміти, що тут є дійсно правити буде закон, а не то, що які мають відношення до верхньої ешелону нашої влади. Тобто суддів вибирати на конкурсі шляхом? Повинна бути конкурсна основа і не повинно їм заважати. Бо у нас найбільша проблема в чому, що їм завжди вказівки згори йдуть. І це їм, ну, скажімо так, якщо хтось високопосадовець, його ніколи не можна привернути до відповідальності. Чи тут те ж саме на порушення на дорозі, чи будь-яке інше порушення. У нас чомусь так є, що закон є, але він є для тих, що є на долині, а на тих, що на горі, воно не впливає. Тому що є свої зв'язки, є свої інші принципи. Тому хотілося б це поміняти, щоб дійсно, от, допустимо, так як за кордоном, в тому числі в Канаді, якщо держслужбовець нарушив, то він несе покарання в 2-3 рази більше, ніж то, що простий громадянин. Тому що держслужбовець повинен знати за той закон, який він нарушає.
Хотілося, щоб це було тут у нас в державі також. Тому є дуже багато законопроєктів, які би хотілося запозичити за кордону, але щоб вони відповідали і щоб їх дійсно реалізували, щоб дійсно працювали. Дякую за відповідь. І наступне запитання до пана Андрія Махніцького. Питання до Андрія Махніцького. Скажіть, будь ласка, у своїй програмі ви пропонуєте пенсію не менше 6 тисяч гривень і мінімальну зарплату 9 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, за рахунок яких джерел доходів до державного бюджету ви пропонуєте саме такі суми, де відповідно брати кошти на покриття таких видатків, для яких категорій пенсіонерів ви пропонуєте саме таку суму, протягом якого періоду і протягом якого періоду ви пропонуєте саме довести відповідно заробітну плату до 6 тисяч гривень, до 9 тисяч гривень? І чи відповідно говоримо про мінімальну заробітну плату? Так? Тобто, відповідно, для яких саме категорій громадян ви пропонуєте, в якій сфері і протягом якого періоду часу? Ну ж, пане Андрію, що з зарплатою? Чи може вона бути вдвічі більшою, ніж ми маємо сьогодні, навіть більше, ніж вдвічі? Ми вже два рази ініціювали і змінювали цю зарплату. Наша команда Радикальної партії Олега Ляшка. І спочатку, коли було 2 з копійками, потім підняли на 3, на сьогоднішній день 4,170, якщо бути точнішим. І тому я пропоную, щоб обов'язково потрібно і зарплати збільшувати, і пенсії. На сьогоднішній день люди, які пропрацювали 40 по 45 років в колгоспі, важко працювали, вони отримують 1700 пенсії. На них нереально вижити, проплатити ні комуналку, ні лікарство, а про те, щоб вже купити цукерок дітям, і мови немає. Тому потрібно таких, як я вже раніше говорив, Коболів, який виписує собі премії по 45 і своїм колегам по 45 мільйонів доларів, який отримує зарплату 5 мільйонів гривень в день. Тому я думаю, що ці кошти можна потрібно повертати в бюджет, і з цими коштами потрібно вже розподілятись правильно. Наповнювати бюджет, це взагалі дуже цікаве запитання, що робити з мінімальною пенсією та зарплатою. Наповнювати бюджет за рахунок багатших людей, так? Якщо хтось... Це питання не лише до вас. Це питання, мені здається, що всі хочуть, щоб мінімальна заробітна плата і пенсія була більшою, ніж зараз є. Мені дуже подобається, бо дуже багато політиків обіцяють великі пенсії, великі зарплати. У мене питання полягає в другому. Якщо ми весь час ріжемо заводи на металолом, звідки має бути надходження в бюджет і в пенсійний фонд? Потрібно створювати робочі місця з доданою вартістю, які дійсно в кінцевому виготовляють якийсь продукт. Тільки тоді буде надходження в бюджет і надходження в пенсійний фонд, і звідти можна брати гроші. Це раз. Друге, митницю закрити. Дуже багато грошей якраз проходять нелегально через митницю, де би було надходження в бюджет. Надіюся, що нова влада дійсно буде реалізувати ті обіцянки, які вони сказали, і дійсно будемо робити все для того, щоб інвестори поверталися і щоб також не було корупції. Без корупції Це те, що ми якраз і говорили, про те, що не вивозити сировину за кордон, а створювати у нас підприємства, щоб на наших в Україні створювалися робочі місця, ту саму деревину. Не вивозити сировиною кругляком, як на сьогоднішній день пропускають на кордоні, як дрова. Тому потрібно створювати заводи, які будуть працювати в нас в Україні, де українці будуть мати роботу, де будуть надходження у бюджет і де буде у нас вже українська готова продукція. І буде життя краще. Можна я додам? На 1 січня цього року, от проста статистика, на 1 січня цього року 11 мільйонів 600 тисяч пенсіонерів в Україні. На 1 січня цього року офіційно працюючих людей 7 мільйонів 800 тисяч. Як 7 мільйонів 800 тисяч, що вони можуть отримати 11 мільйонів 600 тисяч пенсіонерів? 10 мільйонів невідомо де. Одні за кордоном, одні неофіційно працюють. Це перша проблема. Тобто нема працюючих людей, немає вищої пенсії. Це номер один. Друге. Сьогодні дискусія в Чорткові. Ми запитуємо роботодавця, чому ви платите заробітну плату в конверті. Він нам відповідає, в тому числі відповідає, що тому, що людина, яка в мене працює, вона не хоче отримати заробітну плату офіційно, тому що якщо буде офіційно, буде на 1000 менше, бо 1000 піде на податки. І жінка мотивує тим, що я до пенсії можу не дожити, а сьогодні мені 1000 важлива для життя. Тобто тут є дві проблеми. А, навіть тих 6 тисяч для неї є мало для того, щоб вижити, так, жити нормально, тому вона не хоче отримати 5, а 1000 віддати на податки. Б, люди теж не є свідомі, що колись їм хтось має буде платити пенсію. І тому сьогодні та солідарна система, яка існує в Україні, надалеко не досконала. Я дуже надіюся, що новий парламент, ми як нова влада, яка буде в Україні, ми швидко введемо накопичену систему. Кожен повинен сам на себе збирати свою пенсію для своїх потреб тоді, коли вийде на пенсію. Багато дискусій, багато на кожній зустрічі люди питають, коли пенсія буде на 1400, 1700, ми 30-40 років працювали. Дорогі люди,
сьогодні немає тих людей, які можуть вам дати більшу пенсію, тому що офіційно не працюють. Це є проблема і держави, і проблема і відповідальності суспільства в цілому. Тому я за накопичувальну систему. І, звичайно, що хотіли, щоб люди достойно жили, пенсіонери. Але сьогодні з державного бюджету в цьому році уряд передає 166 мільярдів гривень дотації пенсійному фонду. Ми з вами, хто офіційно працює, двічі платимо пенсійний фонд. Перший раз свої заробітні плати, коли нас платить установа. Другий раз з доходів державного бюджету, за який можна було би ремонтувати дорогу М-19. І тут відповідь на питання. Тобто тут немає чого всіх звинувачувати. Ми повинні зрозуміти, я маю працювати офіційно, а не на якісь там підрядні організації чи в магазині за конвертною мінімалка, а доплачують мені готівкою. Так, це, звісно, правильні речі, про які всі говорять, що треба робити. Давайте за це боротися. Будете робити, уявімо, що ваші партії не проходять, а ви проходите. Ви в коаліції будете працювати однозначно. І голосувати. Я однозначно. Тому потрібно і створити такий, як в нас, законопроект. Купляй українське, плати українцям. Згідно чинного законодавства, це раз. І тільки в інтересах народу. Якщо дійсно люди будуть, якщо хтось буде робити щось проти, мені немає різниці, чи то моя партія, чи то інша партія, я буду завжди робити те, що дійсно є краще для нашої держави. На благо людей. Чи є у вас запитання один до одного? У мене є запитання. Давайте. Пане Тарас, у мене запитання до вас. Я дуже поважаю і ціную вашу позицію по житті. Ви повернулися з-за кордону, ви повернулися з Канади, створюєте разом з родиною, з батьками підприємство, робочі місця. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка сьогодні головна проблема, от номер один сьогодні в суспільстві, так, в Україні, для того, щоб подолати корупцію? От що головне сьогодні? Хто винуватий? Хто був перший? Той, хто дає, чи той, хто бере? Оце багато дискусій в нашому окрузі, особливо про мене. Ці боти пишуть в Фейсбуку, так, про корупцію. До речі, також так чорткові запитували, щоб вам передали про власне. Я готовий, хочу дискусію послухати. Хто тут більше винуватий? Той, хто пропонує, чи той, хто вимагає? Дивіться, мені дуже подобається, я коли поїхав на навчання за кордон, мені зразу мої наставники говорили про те, що потрібно поміняти мислення. За кордоном воно як працює? Що, так як сказав слова американський президент Джон Ф. Кеннеді, що ми повинні думати про те, що ми можемо зробити для держави, а на що держава для нас. І все починається з нас самих. Чомусь українці в Україні поводяться зовсім інакше, ніж українці за кордоном. Чомусь український виїжджає за кордон, він не смітить. Тому кожен повинен починати з себе. Якщо ми не будемо давати тих же самих хабарів, якщо ми будемо зупиняти правопорушників, то вони цього не будуть виконувати. От в мене, допустимо, був дуже гарний приклад. Я вертався з Києва того тижня і приїхала п'яна людина за рулем, яка виляла по цілій дорозі. І мені, на превеликий жаль, дуже багато людей, просто коли він заходив назад свою лінію, обганяли їх далі. Ніхто не визиває, ніхто не хоче через те, що кожного є страх. Я зараз докінчу до кінця. Є страх того, що інша людина дізнається, хто то був, і потім може сказати, що а наш ти це зробив, це неправильно, це не по-християнськи. Я вбачаю, це навпаки є по-християнськи зупинити людину, тому що якщо ви оминаєте їти далі, ви стаєте байдужими. Вибачте, може бути ситуація, що за 10 хвилин там буде переходити ваш знайомий, друг, не дай Боже, ваша дитина. І це є найбільша відповідальність, яку ми маємо, якраз зупиняти це. Я, щоб відповісти на питання, я їхав до нього, говорячи з поліцією по телефону, то було городок. Може, якраз дізнаються, що я дійсно зробив. Я їхав до нього, доки він доїхав додому, я зупинився коло нього, спустив вікно, питаюся, він вийшов з машини, питаюся, чи вам все в порядку, бо ви їздили по цілій дорозі. Він мені нахамив. Я просто поліції сказав, де він зупинився, що до чого, як. Потім поліція ще 3 рази до мене дзвонила, бо не могла його знайти, бо машина була, а не знали, хто то був, щоб я сказав, як людина виглядала. Нам потрібно брати відповідальність в свої руки, і ми створюємо країну, а не країна створює тобто сама себе. На запитання пана Володимира, той, хто дає хабар, також злочинець. Так, це само собою. Повинні бути, допустимо, правоохоронні органи тільки мають право давати хабар. Всі інші, хто дає хабар, мають увазі, спровоковувати на хабар, мають снувати. Тобто ви за провокацію хабарів? Ні, що правоохоронні органи. Органи що провокували вичислити. Людей на хабарі? Так, не це, людини, а держслужбовців. Це кримінальна відповідальність, провокація хабарів? Ні, стоп, ви неправильно говорите. Повинно виявляти правопорушники, бо все одно є, всюди за кордоном є люди, які беруть хабар. Так. Нас просто беруть 60% з бюджету, там, допустим, там, який він виділяється, а там беруть 10-5%. Завжди є чесні люди і нечесні люди, а їх потрібно якось виявляти. Але не ми з вами просто як подолати корупцію? Мешканці. Як подолати корупцію? Почати себе. Окей. Не давати. Запитання. Можливо, у вас є до пана Володимира, чи у вас до когось. Що є в когось запитання до кандидатів? У мене запитання є. Якщо колега Андрій пройде по округу в парламент, а партія Олега Ляшка, припустимо, не подолає 5% бар'єр, з ким пан Андрій планує об'єднатися в сесійній залі парламенту з тих фракцій, які прийдуть? Працювати потрібно. Будь-яка партія створена для того, щоб працювати і допомагати людям краще жити.
Тому за будь-який закон, за будь-яку допомогу, щоб головне, щоб ми, українці, жили краще, не виїжджали за кордон працювати на іноземців. Тобто одної партії сказати не можете? Тобто 5 партій, які дотично приходять, ви не можете назвати, хто, з ким ви можете працювати там, по сьогодні по опитуваннях соціологічних? В партії немає значення. Має значення, яке питання буде висуватись і про що голосувати. Я хочу це питання також поставити пану Тарасу і вам. Пане Тарасе, якщо ваша партія не прийде, з ким, до кого ви будете ближчим? Це буде трошки тяжко. Часто, що людина, яка, я маю, допустимо, в Канаді досвід бути помічником, але якщо я не прийду тут, тут мені розказують, дуже багато є негативу у нас в політиці, і потрібно буде думати, дуже, ну, щоб не робити порушень. Тобто ви не бачите з цього переліку перших п'яти? Мені цікаво, після парламентських виборів, хто що буде робити. Тільки після 3 місяців після парламентських виборів я зрозумію, хто куди рухається. Бо до парламентських виборів багато хто що обіцяє. Ну, коаліцію зразу формують, тобто ви або ні, я розумію, в темі, або ні. Ну, тоді я буду проти. Ну, буду. І пане Володимире, давайте відповідь на своє запитання. Я хочу відповісти на ваше запитання. По-перше, сила людей пройде в парламент. 5% ми долаємо. Ми 5-й номер собі у тені. Прошу голосувати силу людей. Це однозначно. Це заборонено зараз те, що робить пан Володимир Швачко. І які це ви рейтинги такі бачили, що ви проходите? Ну, по-друге, якщо люди проголосують, то ми пройдемо. Наступне. Ви знаєте, втомився від опозиціонерів. Звичайно, якщо президент або коаліція веде антиукраїнську діяльність або не ту, яку обіцяли, ми повинні це зупинити. Я хочу працювати спільно з владою, формувати коаліцію. Чи буде це в парламенті, чи не буде. Однозначно, що представники будуть, це будемо ми, мажоритарники. І сьогодні потрібно виконати свою передвиборчу програму. Я втомився слухати вічних опозиціонерів, які тільки показують, що є проблеми, вони не можуть, бо вони в опозиції. Люди, чому ви вибираєтесь бути в опозиції? Змініть країну через механізми. Дуже легко говорити словами. Почніть з сільського голови, якщо не можете в парламенті відстояти інтереси свого округу. Дякую, почули. В коаліції не потрібно бути, щоб робити добрі закони. Я так думаю, що, наприклад, під час цих виборів, якщо дійсно наберуться 41%, так як показують рейтинги, то нашій теперішній владі не потрібно буде створити якусь дуже велику коаліцію, чи то ще мажоритарники, які будуть йти. І не потрібно бути в коаліції, щоб працювати на благо держави. Потрібно просто приймати ці закони. Можна зголошуватися з одними законами, а з другими ні. Ну, тому це не означає, що поза межами, що точно, що не будемо допустити, щоб була одноосібна влада в одної людини. Має бути коаліція з 2 мінімум партій. І це ми маємо всі розуміти. Глядачі, я вас прошу, щоб ви розуміли, не може бути влади в одній людини. Вже був Янукович. Ми поважаємо вибори українців, але має бути коаліція і спільна відповідальність. Дякую. Так, це ви про силу людей знову, так? Так, сила людей не краща. Це те, що робить пан Володимир, це зараз заборонено, і ми робимо йому зауваження ще раз. Останнє запитання про округ до кандидатів, до пана Андрія. Перше, якої з перелічених громад немає у вашому окрузі? Немає. Новосільська, Озерянська, Мельниця-Подільська, Колендянська. Новосільська. Правильно. Скільки населення у Чорткові приблизно? 50. Майже 29. Пане Володимире, скільки населення у Борщеві? 12. 11. Якого підприємства... 11,5. Добре, ви були близькі. Якого підприємства немає у вашому окрузі? ТОВ «Колос», ДІЕФ «Агро», корпорація «Груп ДІЕФ», товариство «Сокіл» чи «Шредер»? «Сокіл», здається. Або «Перш». Ні, «Колос» є, «Сокіл» є, ДІЕС, «Синків» – це ДІЕФ, це найбільша… Так вони, кого немає чи які є? Немає. Немає «Шредер». Окей, будемо думати, що ви не почули. Пане Тарасе, скільки населення в Заліщиках? 10 тисяч. Правильно. Яка громада вашого округу найперша в рейтингу за рівнем власних доходів на одного мешканця? Заліщики? Громада. Громада, ОТГ. А, громада? Чортківська? Нема Чортківської ОТГ. ОТГ. А, ОТГ. Маєте знову в Заліщському районі чи по округу? По округу, по вашому округу, я питаю про округ. Ну, вибачайте. Так, ну це Борщівська, тут, в принципі, легко... Там немає... Районний центр. Найбільше надходження? На одного жителя. На одного жителя. А, ну, тобто, ми думаємо, що це питання... Найспроможніша громада серед всього округу нашого. Ми думаємо, що це питання легке з цієї точки зору, оскільки місто, багато надходжень, якщо Чортківської і Залізничівської ТГ нема, значить, ну, тобто, логічно, що Борщівська. Мені підказують, що нам треба вже завершувати нашу програму. Я дякую кандидатам, які прийшли до нашої студії, які приїхали з Заліщик, з Чорткова, з Борщева. І нагадую, що Алла Квач сьогодні до нас не прийшла, тобто «Голос». Ми не почули пані Алли Квач і, власне, її те, що вона пропонує для своїх виборців. І нагадую, що завтра остання програма нашого виборчого округу. Ми запрошуємо завтра до студії Олега Сиротюка, Петра Сандуляка, Руслана Ружицького та Романа Пахолока. Будемо раді бачити кандидатів. Нагадуємо, що ефір вже проплачений, тож приходьте і використовуйте свій ефірний час, розказуйте своїм виборцям, що ви будете для них змінювати. Зустрінемося завтра. Оці ж ефірі, до побачення і на все добре.